Бійцями 126-ї окремої бригади територіальної оборони міста Одеса були знайдені археологічні артефакти, які були передані до археологічного музею міста Одеса. Було знайдено дві амфори. Велику першу знайшли на цьому місці, а другу... Через декілька годин рядом була знайдена наша мати. Нами було виявлено залишки старовинного поселення. Тому для збереження нашої української спадщини було прийнято рішення призупинити дані фортифікаційні роботи для подальшого вивчення археологами. Ми знаходимо ще різні фрагменти даного, скажімо, бази, це або що було, також підносимо остальне до наших знахідок ближче, щоб подальше передати музею. Бійці кожного дня знаходять ще більш уламочків, малесеньких та великих. Все це дуже ретельно складається також для передачі археологічному музею НАН України. Ну, я думаю, орків точно не пройдуть, тому що ми тут стоїмо, ми захищаємо нашу державу. Буде все добре, слава Україні!